Вітаю! Час новин на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від наших журналістів – далі у випуску. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили ще 27 випадків COVID-19, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Інфекцію підтвердили в мешканців Дніпра, Кривого Рогу, Новомосковська, Жовтих Вод, Кам'янського, Павлограда і Томаківського району. Загалом в Україні на ранок 24 липня зареєстрували майже 1000 нових захворілих. Сьогодні в нас 972 особи. Дуже тривожний такий показник – це кількість людей, яка була госпіталізована. Сьогодні в нас такий антирекорд – 255 осіб, які були госпіталізовані з COVID-19. Я хочу нагадати, що госпіталізацію відбувається виключно у хворих, які мають важкий перебіг хвороби або середньої важкості. На Дніпропетровщині у селі Андріївка попрощалися із загиблим на Донбасі сержантом. 40-річний сержант-розвідник Ярослав Журавель загинув 13 липня під Зайцевим. Боєць отримав поранення, а помер через те, що російсько-окупаційні війська 3 дні не давали його евакуювати із сірої зони. Тіло загиблого передали українським військовим лише 21 липня. У Ярослава залишилися дружина і 2 дітей. Як рідні та побратими проводжали захисника в останню путь – далі у сюжеті. Ветерани АТО та рідні вишукувалися у живий коридор, аби вшанувати пам'ять 40-річного сержанта-розвідника морської піхоти Ярослава Журавля. Ярослав почав воювати навесні 2015 року у 20-му окремому мотопіхотному батальйоні, який згодом увійшов до складу 93-ї бригади «Холодний Яр». Брав участь у боях за Мар'їнку, Піски, Авдіївку, боронив Трьохізбинку, Чермалик і Авдіївську промзону. Свій останній бій сержант-розвідник прийняв під Зайцевим на Донеччині. Коли син востаннє приїздив у відпустку, батько намагався його зупинити. Хотів, аби Ярослав залишився вдома з родиною. Коли грузився село, кажу, сина, 5 років, можеш вже, пацанів треба навчити, пап, пацанів треба навчити. Кажу, ну там вже чи страшно? А він каже, кому страшно? Я, каже, ходив туди, куди вовки срать бояться. Пробачте. Ярослав Журавель був у складі евакуаційної групи, яка мала забрати з поля бою тіло загиблого товариша. На ньому був білий шолом і білий бронежилет. Це була головна умова, за якою бойовики погодилися на режим тиші, але вкотре не дотримали слова. Це евакуаційна була група, яка повинна була забрати лейтенанта Красногрудь. Тільки вони вийшли з Яра, піднялись на пагорб, першим йшов Ярослав. Не доходя до Дмитра, кроків 20-15, першим вийшов Ярослав і було з тої сторони, що ви тут робите, суті, і одразу пішов шквальний вогонь. Ярослава востаннє бачили з дрона розвідки, тоді він був ще живий. Але бойовики 3 дні поспіль не дозволяли забрати пораненого. Сержант просто стік кров'ю. Провести його в останню путь приїхав побратим Іван Зеленьов. Вони познайомились у 2016-му в Трьохізбинці і лише згодом дізналися, що жили по сусідству. Він добрий, ну простий хлопець, ну такий, я говорю, прямий, простий хлопець, дуже хлопець і культурний, і добрий, ну. Приємно було спілкуватися. Дуже-дуже жалко, що не витягли. Попрощатися із загиблим бійцем прийшли кілька сотень людей – бойові побратими та односельці. Від хати родини Журавлів вони провели до Андріївського цвинтаря – місця останнього спочинку героя. Марія Бондар, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Один помер, інший у лікарні. У Петриківському районі перекинувся трактор, в якому сиділи 2 підлітків. Рятувальники підняли транспортний засіб і дістали дітей. 16-річний хлопець загинув на місці. 13-річного постраждалого ушпиталили до обласної дитячої лікарні. За словами медиків, стан дитини середньої тяжкості. В обставинах аварії розбирається поліція.
Зараз поліція кваліфікувала цю подію за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто дорожньо-транспортна пригода. Однак в рамках цього кримінального провадження будуть встановлені обставини щодо того, що робили діти на вказаному тракторі, хто допустив цей інцидент. У Кам'янському поліцейські закрили нарколабораторію з виготовлення амфетаміну. 34-річний місцевий житель обладнав її на власному подвір'ї. Під час обшуку правоохоронці знайшли в чоловіка пістолет, боєприпаси, психотропні речовини та обладнання для їхнього виготовлення. Все вилучене направили на експертизу. Після цього ухвалять рішення про відкриття кримінального провадження. Наразі зловмисника затримали, вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Слідчі встановлюють інших осіб, які були причетні до збуту наркотиків. 20 проєктів коштом міського бюджету. У Кам'янському нагородили переможців бюджету участі 2020. Цьогоріч конкурс побив рекорд. Городяни подали 128 проєктів, які зібрали більш ніж 35 тисяч голосів. Завдяки яким ініціативам буде покращуватися місто, знає наша Дар'я Пшенична. Директорка Центральної міської бібліотеки Лариса Денисюк – переможниця однієї з номінацій бюджету участі 2020. Подала на конкурс проєкт «Цифрова освіта». Тепер всі 7 бібліотек Кам'янського будуть з комп'ютерами. На базі цих бібліотек протягом 2020-2021 року ми будемо проводити курси для населення з цифрової грамотності. Тобто кожен бажаючий може прийти до бібліотеки і за допомогою самого бібліотекаря отримати ту чи іншу консультацію. Заклади культури розробляють такі проекти, які б змогли поліпшити їх зовнішній вигляд, поліпшити їх матеріально-технічну базу, поліпшити якусь можливість відвідування цих закладів як можна більше кількості людей. Не вперше бере участь у бюджеті участі кам'янчанин Антон. Цього року розробив зразу 2 проєкти. І обидва потрапили до трійки лідерів у номінації «Спорт». Тепер міським коштом реконструюють баскетбольний майданчик 44-ї школи та зведуть спортивний осередок з тренажерами. На обидва проєкти майже 400 тисяч. Конкуренция была очень серьезная, очень много проектов серьезно конкурировали, но мы занимались агитацией, как бы общались с людьми, проводили беседы, проводили разговоры, то есть как с жителями микрорайона, так и в общем по городу. Вот, и, ну, как бы проект поддержали, возможно, заинтересовал многих, поэтому победа, как говорится, у нас вийшло. Конкурс дає можливість мешканцям самостійно вирішувати, на що саме витрачати кошти міського бюджету. Щороку вони можуть подавати до міськради проєкти, які, на їхню думку, покращать громаду. Найкращі ініціативи обирають самі городяни. Ми розділили всі проєкти на 4 категорії. Також ми дали можливість каждому жителю нашего города проголосовать в каждой категории. То есть есть больше 35 тысяч голосов отдали в этом году. Это очень хороший результат. Мы очень рады. Это говорит о том, что на сегодняшний день горожане интересуются этим процессом. Цьогоріч найбільшу кількість голосів отримали 20 проєктів. Їхнім авторам вручили дипломи. Щоб втілити в життя всі задумки, з міської скарбниці виділили 4 мільйони гривень. Реалізація проєктів вже стартувала. Втілити задумане планують до кінця 2020 року. Конкурс «Бюджет участі» у Кам'янському проводиться вже третій рік поспіль. Кожен рік ми збільшуємо кількість средств, виділяємо на реалізацію цих програм. Дуже приємно відмітити, що кількість людей, які голосують за проєкти, з кожним роком росте. І росте також кількість проєктів, які подають нам наші жителі. В цьому році... Дар'я Пшенична, Денис Крикуц, Open News, телеканал «Відкритий». Пішки до здоров'я. У Дніпрі в районних центрах соціального обслуговування створили групи скандинавської ходьби. Такий вид спорту особливо підходить людям похилого віку, кажуть фахівці. Під час занять задіяні майже 90% м'язів. Підвищується загальна витривалість організму та рухливість суглобів. У тер-центрах міста люди займаються щотижня групами до 12 осіб під наглядом тренера і лікаря. Як літні дніпряни долучаються до здорового способу життя, бачили і наші журналісти. І спинку прогибаємо. Раз, два, три, чотири. Набираємо воду з колодця. Раз, два, три, чотири.
Пані Раїсі 72 роки. Понад 10 років жінка – підопічна Шевченківського терцентру. Зізнається, найбільше їй подобається саме скандинавська ходьба. Вона не лише додає їй здоров'я, а приносить радість від спілкування з іншими прихильниками ходьби. Займаюся спортом і тут вже 10 років. Дуже довольна, похудела. Я дуже багато хожу так, по 10 кілометрів в день. Шагомір показує все. Але коли ходжу з паличками, ми отримуємо 90% здоров'я. 90%. А якщо ми просто пішком ходимо, то 30%. Лідія Москаленка у територіальному центрі проводить заняття з йоги, а тепер ще й захопилася скандинавською ходьбою. Жінка каже, після кількох місяців занять у неї значно покращилося самопочуття. Скандинавська ходьба розробляє всі сустави. Во-первых, розробляє мишці спини, лопатки, шейные, а сам позвоночник, вы понимаете, он приобретает правильную ровную форму. А это очень важно для нашего здоровья. Під час занять скандинавською ходьбою людина задіє майже 90% м'язів. Цей вид спорту призначають як реабілітацію після інсультів та черепно-мозкових травм. А ще ходьба є профілактикою травматизму, бо заняття тренують баланс та покращують координацію. Во время ходьбы образуется гормон, который способствует оптимизации положения организма в окружающей внешней среде и улучшает настроение пациента. Во-вторых, нормализует работу сердечно-сосудистой системы. Ну, нормализует артериальное давление, его цифры, способствует повышению эластичности стенки сосудов. Тренування проходять 3 рази на тиждень по півгодини. Чисельність групи від 5 до 12 осіб. Легка спортивна форма, зручне взуття і спеціальні палиці. Ось і усе, що потрібно для скандинавської ходьби. В територіальному центрі констатують, вона одразу сподобалася жінкам. Занятия по скандинавской ходьбе у нас начались относительно недавно, и они сразу, мы заметили, что стали пользоваться огромным спросом. Нашим подопечным это очень нравится. Эти занятия позволяют их проводить на свежем воздухе. Их можно проводить на асфальте, на улице, в лесу, на пляже, где угодно. Терцентри соціального обслуговування є в усіх районах Дніпра. Аби надати життю нових барв, знайти друзів та заняття до душі, літнім дніпрянам треба лише пройти з паспортом та медичною довідкою від сімейного лікаря. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час в мене всі новини. Бажаю вам продуктивного дня і до зустрічі в наступному ефірі.